Нема трошки в напрямку до бювету. Подивимося. Йдемо до бювету. Нижня частина парку, вона завжди більш залюднена. Сюди наші діти. Ти мені знову попав у відео, бачиш? Буває, привіт! Ти мені прийшла на планшету відео! Ну, пришлю. Коли вийде, тоді пришлю. Буде тебе на планшеті відео. Добре, гарно погуляти, папа. Так, наш юний глядач, бачите, зустрічаємо його в Трускавці регулярно. Тут бачу зірки тік-току. Як це буває часто при гарній погоді. Коли світить сонце, вже казали не раз. Все виглядає зовсім інакше, ніж коли сонця нема. А коли йде дощ, теж все інакше. Коли йде сніг, інакше. В темноті ще інакше. Ну, тут це все логічно. Легко здогадатися, що так воно є. А, кадр. Трошки снігом його присипало.
Шановні пані та панове, запрошуємо на концерт заслужений артист України, учасник та переможець телепроєктів «Голос країни» та «Битва курів», володар першої премії вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського дому Ростислава Сніщина. Концерти прийме участь лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак. Шоу-програма «Подарунок». Не пропустіть, тільки живий звук. Сніг гарний, і сосна чорна. Джерело Фердинанда.